Прогноз погоди на 15 лютого. На Буковині мінлива хмарність, вночі місцями невеликий сніг, вдень без істотних опадів. Вночі та в першій половині дня туман, ожеледь, на дорогах ожеледиться. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 2-7 морозу, в горах 6-11 морозу, вдень 2-7 градусів тепла. У Чернівцях мінлива хмарність без істотних опадів. Вночі та у першій половині дня туман, ожеледь, на дорогах ожеледиться. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 2-4 морозу, вдень 2-4 тепла. Прогноз погоди наданий Чернівецьким гідрометеоцентром.